Ігор Киричук – адвокат. У 2014 році через окупацію проросійськими бойовиками рідного Донецька переїхав жити до Маріуполя. Там чоловік жив у квартирі родичів, облаштовував свій побут та продовжив адвокатську діяльність. Втім, 24 лютого 2022 року війна знову постукала в українське місто. Маріуполь безперервно обстрілювали росіяни. Окрім паспорта і деяких документів, я практично не зміг забрати, тому що квартира, в якій я мешкав, розташована була в центрі міста, і там практично постійно йшли вуличні бої, обстрілювалося постійно, тому у мене був вибір – або життя, або речі. Так, без речей, лише з паспортом в руках, Ігор Коричук виїхав з Маріуполя. У Хмельницькому опинився випадково, каже чоловік. Думав, переночу у знайомого день-два, а потім поїде на Вінниччину. Втім, розповідає, саме тут відчув, що потрібен іншим. Так у Хмельницькому Ігор Коричук почав надавати переселенцям правову допомогу. Сумісно ми працюємо з волонтерами, допомагаємо переселенцям і так далі. Ми надаємо правову допомогу, консультації, рекомендуємо, куди звертатися з певними проблемами, співпрацюємо з психологами. Зараз Ігор Киричук не планує щось наперед. Каже, війна непередбачувана. Втім, розповідає, коли війна закінчиться перемогою України, він повернеться на Донеччину. Буде допомагати відбудовувати місто. Олена Коновалова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.